Відбулося друге пленарне засідання першої сесії сьомого демократичного скликання Коломийської районної ради. Під час заходу так і не обрали заступника голови. Однак затвердили склад постійних комісій та президії райради. Спостерігав за цим Богдан Малецький. Слід віддати належне новообраним депутатам. Вже на друге засідання вони приходять стовідсотковим складом. Це відзначив і голова райради Роман Дячук. Однак засідання розпочалося не як завжди конструктивно. Голова запропонував порядок денний, на що представники батьківщини наполягли на попередньому порядку та доповненнях цього зібрання. На цьому і погодилися. Першим питанням було обрання заступника керівника районної ради. Роман Дячук першою кандидатурою вніс представника радикальної партії Володимира Наливайка. Після вступного слова кандидата відбулося таємне голосування. Однак кандидатура радикала набрала лише 13 голосів у свою підтримку. Згідно закону, голова районного парламенту вніс пропозицію призначити заступником представника від народного руху України Івана Явдошняка. За нього свої голоси віддали 16 обранців. Третьою кандидатурою була член всеукраїнського об'єднання Свобода Інна Копельчук. За лідера цієї політичної сили Коломищини також голосувало 15 депутатів. Роман Дячук зазначив, що немає сенсу далі проводити голосування за заступника. Він запросив представників всіх фракцій та активних депутатів до консультацій. Однак, засідання не зупинили. Обранці проголосували за створення депутатських комісій та їх голів одноголосно. Тепер таких в райраді буде сім. Далі депутати затвердили склад президії. До неї увійшли голова, керівники депутатських фракцій та міжфракційних груп. Саме того дня і сформували своє об'єднання освітяни. У новоутворені 10 представників галузі. Наступне засідання знову розпочнеться із обрання заступника голови районної ради. Хоча її очільник зазначив, що парламент без цієї посади навіть цілий рік. Однак одразу ж після закінчення сесії депутати зібралися для проведення консультацій. Вони сподіваються, що вже наступного разу вдасться проголосувати за одну із кандидатур. Богдан Малецький, Віктор Поворозник, Сергій Гурмак, програма події НТК.